У Києві відбувся перший Київський форум молодіжних рад. А що було розглянуто? Що прийняли? Хто брав участь? Про це сьогодні говоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді Дамір Рахматулін. Вітаю. Да, добрий, вітаю вас. Знову радий вас бачити. Так, знову ми вже не вперше зустрічаємося, і тут є такий хороший привід. Насправді, форум молодіжних рад України, який відбувся вперше в Києві, та й взагалі, наскільки я розумію, взагалі в Україні це така зустріч є вперше. Давайте якраз розпочнемо з того, що спонукало до його організації, до його взагалі створення. В чому є необхідність от збирати представників різних молодіжних рад з усієї України, це і різних, як ми поговорили якраз до цієї розмови, що це не лише обласних рад, але це і місцевих рад, маленьких містечок з різних областей, для того, щоб щось обговорити, от про що ми сьогодні якраз і поговоримо. Да, в принципі, якщо там ми замітили, що взагалі є тенденція створити молодіжні ради, тобто є не тільки молодіжні ради, да, при якісь там областях чи містах, а в принципі при міністерстві зараз вони активно створюються. Тобто, ми будемо затрагувати в принципі більше тему для місцевих самоврядувань, саме ради при них. Ось тож у нас було представлено 25 представників від молодіжних рад різних регіонів, тобто це було і Львів, Харків, Одеса, Дніпро та інші багато. І справді дуже багато також представників як від великих міст, та від маленьких міст. Тобто для чого це взагалі робиться? В першу чергу для комунікації. Тобто про те, що ми говорили раніше, те, що важливо взагалі нам, в принципі, творити це. Саме ми ж все ж таки молодь, яка буде в майбутньому в державі. Тобто, а якщо ми взагалі будемо комунікувати між собою по всій країні, то ж у нас є дуже гарний шанс того, що наша країна зможе досягти ще більше успіхів в майбутньому. Тож дійсно дуже важлива історія це комунікувати з регіонами. А чому була вибрана саме Київ, наша столиця України? Тож саме перший з'їзд молодіжних рад. В такому, можна сказати, новому форматі він відбувся нещодавно. Відразу трохи забігаючи наперед, я знаю, що щороку буде відбуватися форум молодіжних рад. І таке невелике запитання, він залишається бути київським форумом молодіжних рад щорічним? Чи може змінюватися локація, місто, в якому будуть збиратися молодіжні ради? Гарне питання щодо локації насправді. Ми зараз плануємо, взагалі подивимося, як це реалізовувати подалі. Тобто, якщо у нас буде, взагалі, по-перше, нам потрібно, щоб ми показали результат цього всього форуму. Тобто, не просто ми там зібралися кожен рік, а щоб був результат. Тож, зараз ми, в принципі, розглядати будемо можливість взагалі організовувати ці форуми по всій країні в різних містах. Тобто, щоб об'єднати, показати взагалі, що Україна об'єднана. Тобто, там, наступному разу можемо, наприклад, в Харкові, да, чи в Одесі, чи в Дніпрі, чи в Львові. Тобто, але зараз я вам точно не можу сказати, де буде наступному році саме з'їзд. Ну, ще рік треба почекати. Так, насправді, да. Поговоримо про результати, які, я думаю, якраз будуть втілюватися цілий рік, аж до наступного форуму. Про самоорганізацію. Це відбулося 30 серпня на території Києво-Печерської лаври. Дуже, я б сказав, навіть символічно. Розкажіть взагалі про самоорганізацію, про учасників, хто був запрошений, про дискусійні панелі ми трохи пізніше поговоримо, як така суть самого форуму. А от сама організація, наскільки от це тривало один день, наскільки от було це все організовано, як це все відбулося, чи заплановано те, що було заплановано, воно справді все втілилося в життя. Так, да. Щодо заплановано все виконали, те, що ми, в принципі, гадали, то пропрацювали з нашою молодіжною радою. Хто був взагалі присутній? Там були представники від молодіжних рад, як я зазначав раніше, та також там були представники від нашого міського самоврядування. Тобто був також запрошений секретар Київської міської ради, різні голови департаментів та директора, ось, тобто вони присутні були. Тож ми показали ще зв'язок, що на прикладі Києва, що ми комунікуємо з нашим самоврядуванням, саме київською столицею. Ось, і в принципі на самопанельних дискусіях, котрі ми чуть пізніше до них дійдемо, саме проговорювали взагалі аспекти, як та молодіжна рада комунікує з ними.
Тобто це як приклад був. Та головна була ще у нас дуже вдячні представникам від Асоціації міст України, котрі також долучилися до нас. Та саме з ними також був зроблений акцент щодо співпраці між молодіжними радами та Асоціацією міст України. От якраз хотів детальніше розпитати, в чому полягає оця ініціатива, яку ви підписали про партнерство з Асоціацією міст України? Йдеться саме мова про те, щоб у нас є куча платформ, де, в принципі, там молодіжні ради, представники, вони об'єднуються, а ми хочемо також реалізувати саме на прикладі Асоціації міст України, тому що це вже є інструмент, зв'язок між містами. Та чому б ні доєднати туди ще молодіжну, можна сказати, політику, саме молодіжної ради. Ось, і було, в принципі, прийнято рішення доєднатися до них та співпрацювати саме з ними. Тоді пропоную вже переходити до суті самого форуму. Насправді у вас відбувалося декілька дискусійних панелей, і вони були, ну, здебільшого різних тем, але спрямовані на місцеве самоврядування. От давайте про них поговоримо, взагалі чому було обрані такі теми і хто брав в них участь. Було всього 3 панелі. Тобто на першому, наприклад, було, в принципі, там все ж таки знайомство якраз з секретарем Київради, тобто з керівництвом міста. Ось. І, в принципі, обговорювалося саме про молодіжну політику в місті Києві. Як взагалі вибудовується наша комунікація? Як Київська міська молодіжна рада комунікує з Київською міською радою та державною адміністрацією? Так, з КМДА. Ось. Тож вони проговорювалися, та саме люди, котрі були запрошені, саме представники молодіжних рад, могли подивитися наживо, взагалі, що у нас справді ця комунікація. Тож в такому форматі. Та саме всі, хто були запрошені, вони могли змогу якраз задавати питання по їх там темам, що і відбувалося. Також були насправді і та дискусії. Ось, тож насправді була довільно цікава історія взагалі цих всіх панелей. Там потім там ще 2 панелі вони відбувалися, тобто там були представники не тільки місцевого самоврядування, а представники від громадського сектору, там громадських організацій, які розповідали про свою діяльність в місті та саме про діяльність співпраці з Київською міською молодіжною радою. Також до нас там завітав Клопотенко. Він також здав акцент саме на, можна сказати, своєму напрямку, розповідав молоді, що дійсно проходять такі його там тренінги щодо популяризації саме його напрямку. Тобто також була насправді цікава історія, особливо для тих, хто приїхав з регіонів познайомитися з людьми, котрі там вся країна, в принципі, знає. Цю можливість ми дали. От, до речі, трохи хочу до другої панелі, яка звучить, що залучення міжнародних партнерів до процесу відбудови та відновлення регіонів України, якраз в контексті того запитати в рамках війни, наскільки, по-перше, було складно організувати форум, тобто це збір людей з різних регіонів України в одному місці, а по-друге, наскільки взагалі війна і плани на відбудову вже після воєнні, наскільки вони впливали взагалі на тему самого форуму? Так, насправді, щодо безпеки, ми забезпечили все це, проговорював з Києво-Печерською лаврою, тобто, я хочу там щиро дійсно подякувати їм, що у нас дозволили у них це все провести. Ось, в принципі, якраз на другій панелі ще також була історія от про міжнародних партнерів, да, от ви згадували. У нас був представник від Europe Council. Він також розповів про саме акценти, як ми будемо там планування розбудови України. Це насправді дуже важлива історія, тому що саме молодь, вона в першу чергу зацікавлена в розбудові країни після війни. Тобто і якраз ці аспекти також обговорювалися взагалі з іноземними партнерами, як та що ми будемо робити. Ось тут. В принципі, було все добре. Ну і насправді, от ще до так, якщо ми вже зацепили, якби перші 2 панелі, третя панель про громадський сектор як локомотив втілення ідей молоді. Отут якраз виникає питання, наскільки, от ми минулого разу, до речі, говорили, наскільки співпраця молодіжної ради при Київській міській раді з Київською міською радою, наскільки співпраця вже налагоджена, як це відбувається от в інших регіонах. Я ж сподіваюся, що на самому форумі інші учасники, які приїхали з інших міст, вони ділилися своїм досвідом.
Чи це є позитивний досвід, чи, можливо, в деяких випадках є негативний досвід, коли не йде співпраця от з місцевою владою, саме молодіжної ради з місцевою владою. От якщо говорити про такий досвід, який ми обмінювалися якраз на форумі, чи є все ж таки отакі негативні випадки, про які вже стали думати і, можливо, виправляти якось і вдосконалювати? Ну, да, щодо негативних якраз історій, це, в принципі, вони насправді на дуже цікава ситуація, тому що їх дуже мало. Більше все ж таки позитивно, більше, благо, така є тенденція просто в країні, що підтримується молодь. І, тобто, цих негативних, вони дуже незначні, і це дуже радує насправді. Ось. А що якраз досвід, да, взагалі це дуже чудово. Я там зазначав ще на минулій зустрічі про те, що співпраця там, наприклад, з Харківською молодіжною радою, так, вони є чим повчитися, та дійсно вони поділилися на цьому заході з їх результатами співпраці взагалі з місцевим самоврядуванням. І, в принципі, регіони могли поділитися цим моментом, та дійсно була дуже гарна комунікація між молодіжними радами. Тобто було таке відкрите, ну там були панелі, так, а ще ж було там, в принципі, там можна сказати, час там на перекус, на обід. Тобто, і всі дружно спілкувалися. Неформальне спілкування, якраз, я думаю, що найбільше от на форумі, якраз так, такі неформальні спілкування багато чого вдосконалюють і вирішують. Да, це правда. Тому і ще хочу зазначити той факт, що, наприклад, якраз там пан Бондаренко та інші керівники там департаментів та управлінь, вони також були в цьому неформальному спілкуванні та спілкувалися взагалі з усіма там, хто у когось там були якісь питання, вони могли підійти та поспілкуватися. Це дуже насправді гарна історія. Та в принципі, от щодо Києва, да, показала дуже гарний результат в цьому напрямку, що у нас реально відбувається там політика відкритих дверей. До речі, якщо поговорили вже про негативи, хочеться запитати і про позитивні якісь моменти. А, наприклад, чи ділилися учасники якимись цікавими кейсами от в своїй співпраці з місцевою владою, які, от, я думаю, можна порадити іншим молодіжним радам там брати свою скарбничку, для того, щоб використовувати. Ну, чи були такі от взагалі кейси, чи навпаки, наприклад, Київська молодіжна рада, вона є зірцем для всіх молодіжних рад. Ну, тобто, у вас максимально все ідеально, а в інших регіонах там треба попрацювати. Ну, це так, мої думки, а от як насправді взагалі? Ні, насправді ситуація в чому? А у кожного з молодіжних рад є свої плюси, є свої мінуси. Є свої позитивні результати, є свої негативні результати. Тож, наприклад, якщо до позитивних, наприклад, Одеська молодіжна рада, да, вони дуже гарно реалізують проекти щодо інклюзії в місті. Тобто, наприклад, нам потрібно ще понавчатися з них. Ось, щодо у нас, наприклад, ми можемо поділитися, це гарною комунікацією з місцевою владою. Ось, там, може, у кого вона йде не дуже так гарно. Вона йде, але все ж таки там не так, як, наприклад, в Києві. Тут ми можемо подякувати дійсно нашому керівництву міста, що вони дають таку змогу. Ось, щодо, в принципі, взагалом там дуже, в принципі, позитивна тенденція, це те, що першочергово ми всі познайомились. І от від цього прийдеться далі. І саме головне для нас тепер показати результат на наступний рік, що ми, в принципі, реалізовували ці проекти, які там ми набросали на цьому заході. Про представників. От я бачу, що у вас було 70 учасників, які представлялись 25 молодіжних рад українських міст. Це різні регіони України. Також були у вас громадські активісти, волонтери та експерти. Загалом, яка кількість учасників була на форумі і наскільки, чи була якась там квота, наприклад, з різних регіонів? Бо, я ж так розумію, окуповані регіони, якщо і могли приїхати, то вже переселенці, які в іншому регіоні живуть, і чи були такі, наприклад, представники? І як обговорювалася, от, до речі, з такими представниками саме робота їхня вже в ну, поза рідним містом, наскільки вони далі продовжують займатися громадською діяльністю. От саме про людей, котрі приїхали з нас в тимчасово окупованих територіях, справді ми розробили таку програму у себе в молодіжній раді, тобто ми їх приймаємо до роботи молодіжної ради, та саме ці представники займаються якраз людьми, котрі з їх регіонів, молодь, саме знаходиться на території Києва.
Тобто це організація проєктів, саме націлених на внутрішньопереміщених осіб з тих регіонів. Тобто у нас є така програма зараз. Ось. І це дуже великий потім позитив, тому що ми розуміємо, що ми столиця, і справді у нас дуже багато людей приїжджають з різних регіонів, з різних міст. Ось. І ми, як молодіжна рада, робимо все для того, щоб апдейтувати їх взагалі в життя в нашій столиці. Тобто отакий, наприклад, кейс у нас існує. Тобто їх долучаємо. Загалом, в принципі, там було у нас 70 осіб. Там були справді представники різних громадського сектору, в принципі, місцевого самоврядування, членів молодіжних рад. Та ще такий акцент ми робимо – це молоді підприємці. Тобто, наприклад, дуже багато з чого. Там от банально там кейтеринг, там вода, це справді поставляло нам дійсно молоді підприємці, котрі в принципі підтримують, можна казати, ту політику, що молодь зараз та вже в майбутньому буде очолювати. Та в принципі ми всі згрупуємося та зараз двигаємо процес. Тобто я хочу також подякувати всім тим молоді, котрі займаються підприємницькою діяльністю, що вона до нас долучилася та підтримує нас. І, звісно, хочу запитати про результати. Взагалі, от чи ви досягли своєї мети, якою поставили? І ну, взагалі розкажіть, що є результатом самого форуму. Ну, тобто, це не просто ви на один день там зібралися, всі просто познайомилися, поділилися досвідом. Є ж якийсь результат? От в чому він полягає? І, скажімо так, як ви будете от наступний рік до наступного форуму, наприклад, чи вже будуть якісь співпраці, наприклад, з іншими молодіжними радами, як це все буде відбуватися, от саме по результатам самого форуму? Да, якраз щодо, коли відбувалися саме неформальні спілкування, якраз було проговорено там якісь проекти саме з якимись там містами, там молорадами. Тобто є наброски того, що ми плануємо зараз реалізовувати. І, по-перше, це, в принципі, більш комунікація між молодіжними радами. Тобто зараз будуть спільні проекти там між одним та другим містом, чи одним містом та регіоном. Тобто такі, можна сказати, створюємо такі осередок, де, в принципі, молодь зможе реалізовувати свої проекти. Тож, скільки там проєктів, наприклад, вже було там напрацьовано, та, ну, подали на реалізацію, я вам не можу відповісти скільки, тому що, справді, це все стосується в тому моменті, що кожен представник інших молодіжних рад міг також поспілкуватися з іншим молодіжним радом. Тобто, не тільки з нами, а взагалом там, в принципі, у нас такий був якась недоформальні бесіди, коли ми спілкувалися просто членом молодіжних рад, інших просто спілкувалися з іншими молодіжними радами та, в принципі, домовлялися вже реалізовувати якийсь там проєкт. Та місто Київ також домовилося, особливо там у нас, там якраз це, в принципі, міста, котрі знаходяться в Київській області, тому що це недалеко від них знаходимося. А з великих міст це, в принципі, у нас Одеська молодіжна рада, Харківська також молодіжна рада, Львівська обласна молодіжна рада, Миколаївська молодіжна рада. Вже починаємо там попрацьовувати проекти там по співпраці. І от головне якраз саме взагалі, в чому ми всі зійшлися, це саме до як повернути молодь в Україну. Це все ж таки наше покоління, котре дуже багато людей виїхало за обставинами. І саме що ми можемо зробити для країни, щоб молодь поверталася. І оце дуже таке глибоке питання, і ми будемо думати, розробляти. Я гадаю, що якраз взагалі наступний великий форум від Київської міської молодіжної ради, він буде зв'язаний на тему повернення молоді до України. І от продовжуючи тему, до речі, самих проєктів, от бачу, що така програма, як «Громадська перспектива», «Прозора влада, активна громада», було отримано 40, цього року, це за рік, якраз 40 громадських організацій отримали гранти з місцевого бюджету сумою до 150 тисяч. Це якраз от на форумі, про це розповідала Мирослава Смірнова, яка виступала. І тому виникає запитання, наскільки сьогодні як і молодіжні організації, так і взагалі громадські організації, наскільки спрямовані на те, щоб реалізувати якісь нові проекти, і наскільки ці проекти пов'язані з війною, в першу чергу, наскільки це проекти, які, можливо, дотичні до війни, але там повністю не пов'язані, але пов'язані більше там з місцевим самоврядуванням, місцевого якогось напрямку покращення от міста. Розкажіть от про такі проекти, чи обговорювалися, можливо, спільні проекти між молодіжними радами, між містами, наскільки їх взагалі реально втілювати от сьогодні?
Да, їх реально втілювати. Якщо ми саме говоримо, якщо коли відбувається співпраця з місцевим самоврядуванням, тобто у нас є ця співпраця та з департаментом суспільної комунікації, наприклад, да, є історії, котрі ми зараз вибудовуємо взагалі всі ці проекти. В інших молодіжних радах також вони присутні, і в принципі між молодіжними радами також обговорюються та будемо розпочинати їх реалізацію. Я гадаю, що ну ще декілька місяців ми якраз щось зможемо показати в цьому напрямку. До речі, от з приводу ще як прикладу Києва, у нас існують хаби, якими і молодіжна рада, я знаю, використовується, дуже велика кількість представників громадського сектору використовують. І я колись у мене був досвід роботи з різними в різних містах, і я пам'ятаю, що дуже багато організацій подавали якраз заявки, і це як на міжнародні гранти, так на українські гранти, і так само місцеві гранти, щоб відкривати такі хаби, тому що для громадського сектору, ну, це кілька років тому ще вже тоді була така актуальність необхідності створення такого місцевого хабу. Наскільки сьогодні, от чи говорили про це на форумі, наскільки сьогодні вже в регіонах існують такі хаби, чи Київ міг уже похвалитися? На сьогодні їх 3 хаби чи 4 вже? Вже 4, зараз 4 відкрився нещодавно, да. Якраз, да, бо там 5, я пам'ятаю, в він зараз, да, він вже відкрився, так, да. 4 тож, відкрився, да. Бо 5 має бути перший на лівому березі, угу. Який в перспективі ще, але ми вже чекаємо дуже-дуже давно. Да, от з приводу саме хабів, наскільки, я ж так розумію, на форумі говорили про те, що існують в Києві хаби, якими користуються, наскільки от це здивувало, можливо, інші міста, чи вони так само розказали про свій досвід і, можливо, ви поділилися досвідом взагалі, як, по-перше, в чому необхідність таких хабів і як ними краще користуватися? Ось тут насправді у нас є дуже позитивний досвід, тому що дуже багато представників інших молодіжних рад були зацікавлені взагалі в тому, що у нас вони існують. Тобто, і вони якраз спитали у керівництва департаменту спільної комунікації взагалі, як це відбудовувалося. Тож, і дійсно хочуть запровадити вже в інших регіонах такі, можна сказати, схожі хаби, які існують вже в Києві. Тобто, і дійсно Київ може цим пишатися, що вони ці простори є, і саме головне, що справді будь-яка громадська організація, будь-які там спілки школярів чи студентів, чи молодіжні ради можуть користуватися на безкоштовній основі цими хабами. Тож це насправді дуже позитивна така, такий момент саме в нашому місці. Та тут я можу тільки подякувати департаменту суспільних комунікацій, що дають таку змогу. Знову таки ще через один приклад. Загалом хочу запитати про напрямки роботи молодіжних рад, в яких вони працюють, тому що бачу, от, наприклад, представник при міській раді в Рівненській області був учасником Влад Отрода, який був на форумі. Він розповідав, що вони проводили благодійний турнір з кіберспорту. Тому виникає запитання, які взагалі от галузі ви охоплюєте, наскільки, чи вони справді всі перетинаються в усіх молодіжних радах в Україні, чи є якісь унікальні, я не знаю, сфери, в яких там лише одна молодіжна рада працює, а інші так задумалися про те, що так само можна це використовувати? Ну, в принципі, вони взагалом дуже схожі такі, але все ж таки є винятки, тобто те, що там в регіонах може бути вже реалізовано. Тож, і, наприклад, для нас це також інтересна історія. Інтересний там захід, наприклад, ми його також будемо втілювати в місті Києві. Та саме головне, що ми можемо поспілкуватися з тими людьми, хто вже його організував, щоб поліпшити у себе проведення його. Тож, а по напрямкам вони взагалі відбуваються по всім напрямкам, як я говорив раніше, де закінчується молодіжна політика, там, де молодь сама вирішує. Тож це може бути взагалі будь-яке, в тому числі спорт, в тому числі спорт альтернативний, як кіберспорт. Чому ні? Він існує, дуже багато молоді, в принципі, грає в комп'ютерні ігри, тож втілювати також ці напрямки буде чудово. Тож і в молодіжній раді ми дійсно дивимося на це, як справді якийсь проєкт саме ну, по кіберспорту зробити в місті Києва. Тому що, наприклад, і нічних там клубів саме комп'ютерних теж дуже багато в місті, тож можна якось там поєднати саме співпрацю в цьому, наприклад, напрямку. Чому б ні? І на завершення вже закінчується наш час, нашої розмови.
От нас зараз, я впевнений, слухає дуже багато слухачів, глядачі дивляться на YouTube-каналі «Київ.ФМ». Як можна до вас потрапити в Київську молодіжну раду, якщо, наприклад, є якісь ідеї щодо реалізації проєктів? От як це все може відбуватися, якщо людина загорілася от якось покращувати навіть місто, можливо, конкретних ідей немає, але от хоче однодумців знайти і якось втілювати це все в життя? Ну, першочергово це, в принципі, через вибори в молодіжну раду. Якраз хочу також радувати, що саме в жовтні вже буде переобрано 35 представників молодіжних рад, а це саме студентське самоврядування, учнівське самоврядування та представники коледжів. А якщо ви не попадаєте в ці квоти, то не розчаровуйтеся, ви також можете долучитися до роботи. Нещодавно було утворено, наприклад, апарат голови при Київській міській молодіжній раді, ось до котрого ми долучаємо саме молодь, котра не може попасти, наприклад, там з правом голосу до молодіжної ради. Але, в принципі, є змога долучитися до роботи. І якраз буде анонс щодо якраз такого апарату голови, буде також створюватися, чи можна сказати, додаткові органи, щоб долучати саме більше і більше молоді активізуватися в місті Києві, саме з точки зору молодіжної політики, взагалі, щоб робити наше місто як можна краще в усіх напрямках. Так, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді Дамір Рахматулін був в студії «Київ.ФМ». Це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко, тож залишайтеся на «Київ.ФМ» – радіо найкращого міста у світі.